«Краса і магія води та світла» на картинах народного художника України Андрія Коцки. Тематичну виставку з нагоди Міжнародного дня музеїв підготували працівники меморіального будинку музею Андрія Коцки, що в Ужгороді. Вода – одна з найбільш популярних тем у творчості митців, каже завідувачка музею Олена Мясищева і додає, що Андрію Коцці вдалося майстерно відобразити на полотнах реалістичні пейзажі із водоймами, гірськими потічками, річками та озерами. Андрій Коцка писав воду з 30-х-40-х і, в принципі, до останнього дня життя. Художник писав воду в різних її проявах. Це і сніг, це і туман, це і оптичне явище, яке створено світлом і водою на невеличкому етюді «Веселка». Це роботи, які були створені в різні роки, але пейзаж Коцка вибирав той же самий. Різні манери письма та колористика майже однакова. В основному художник використовував сині та зелені тони, зображуючи краєвиди і ландшафти сіл та міст Закарпаття в різні пори року. Усе це водночас відображає і настрій художника, зауважує Олена Мясищева. Пейзаж з річкою. Подивіться, які яскраві кольори осінніх дерев. Це і весняні роботи, які Коцка створював в різні пори року, де превалюють в основному бузкові, сині, зелені кольори. Ці кольори є не тільки засобом відтворення реалістичного і філософському пейзажі, але це і настрій художника, який не тільки копіював пейзажі нашого краю, але й створював чудовий настрій, який ми відчуваємо досі. Виставка «Краса і магія води та світла» Андрія Коцки триватиме у меморіальному будинку музею художника протягом усього літа. Тож охочі мають можливість отримати естетичну насолоду та відчути прохолоду водної стихії від робіт художника. Виставка буде працювати майже все літо, тому ми запрошуємо відвідувачів, які хотіли би насолодитися творчістю Андрія Коцки, до себе в музей, меморіальний будинок музею Андрія Коцки, вулиця Вінична, 20. Меморіальний будинок музею Андрія Коцки працює щодня, крім понеділка.